Доброго дня, це програма «Арт-Сіті», з вами Катерина Рай. З цього випуску ви дізнаєтеся, з чим приїхав одеський художник до Києва Ігор Гусєв, та як бешкетують українські художники на півострові Бірючий. Куди витрачають гроші українські галеристи? Я немного в замішательстві, я такого вот прямого вопроса, а що художник хотів сказати? В дитинстві очень мы любили мороженое. Я все свои деньги карманные тратил. Это родители, которые говорили, купи борщ, котлеты. Я после школы голодный шел, покупал там каштан, шоколадное мороженое. Як бешкетують художники поза цивилизацией? Шо? Шо такое Бірючий для вас? Здрасте. Мне это очень нравится, напоминает пионерлагерь. Культурный арсенал знову дивує. Платформи вічності. З такою філософською назвою у виставки приїхав одеський художник Ігор Гусєв до Києва. Один з найцінніших веселих художників – гуморист, ще й імпозантний чоловік. Він прикрашає собою мистецький простір вже достатньо давно. У мене був цикл стихотворень, років 15 назад ми писали частушки. У мене була бомжиха, називалась. Давай. Так що, ну, смотри, помни, нас смотрят діти. Діти, здравствуйте. У мене була бомжиха. С Нобелевской премией не успела получить, не хватило времени. Пригадати хоча б, скільки радощів принесла його робота з зображенням пінгвінів або ведмедей. Хто, крім Гусєва, міг так пожартувати? В своїх інтерв'ю запевняє, що все робить серйозно та зі смаком. Нам все на самом деле нравится. Я хочу тебе сказать, что выставка достаточно серьезная, как для тебя. То, что мы видели раньше и вообще по тем работам, которые известны. Что случилось? Что произошло? Ты влюбился? Надоело работать на уровне гэга. Современное украинское искусство превратилось вот в одноходовый такой щелчок. Зритель увидел, подмигнул тебе, ты подмигнул зрителю, вы друг друга поняли, расхохотались и разбежались. То есть хохотать надоело? Ну, надоело, потому что, в принципе, 20 лет хохота – это уже достаточно. Сейчас... Седина вон уже, конечно, пробивается. Это я подкрашиваю. Пора уже вот украинскому зрителю как-то уже выходить на уровень европейского восприятия глубокого современного искусства. Что такое глубокое современное искусство? Нужен универсальный язык современного социума и там, современного мира. Ну, я пока посидела здесь вот на лавочке, подумала, поразмышляла, думаю, ну вот что может означать задняя часть свиньи, допустим, изображенная на целых двух полотнах диптихом, да, а вот без головы. Твое мнение правильное, на самом деле. Я его не озвучивала, подожди. Я его уже услышал. Значит, ну, это, по сути, не хочу говорить, что это образ Украины. Ой, не надо, пожалуйста. В этой жизни мы пытаемся, с одной стороны, идти куда-то туда, но при этом оставаться на месте. И вот это напряжение между тем, идти или стоять, оно выражается в том, что нас просто плющит, размазывает. А мы все ж таки хочем дізнатися, у чому полягає головна думка виставки. В своих работах новых я изображаю сам процесс творчества, то бишь извлечение образа из непроявленного мира в нашу реальность. Как-то хочется вернуться к истокам того, как эпоха Возрождения, например, Средневековья. У меня вопрос. Пойдем галстуком. Вот. В чем здесь вечность? Вечность? Ну, опять же, форма и содержание. Допустим, мы берем шахматную доску, в обычной шахматной доске, по идее, если там ее владелец не доктор, должны быть медикаменты, либо там алкоголик, должны быть какие-то предметы. По идее, там должны быть шахматы. Эта работа называется «Государственный ветер». Государственный ветер. Да. Да, да. А галстуки чиновников наших? Да, да. Вот это те люди, которые работают у нас, руководят нашей прекрасной жизнью. Вот. На самом деле, дешевенькие, особенно вот. Они, да, да. Но на самом деле они пешки. Так что мы должны с ними, с чиновниками обращаться, как... Они должны служить нам, а не мы. Подарочки здесь? Да, ветеран труда. Ветеран труда? Да ладно, что, серьезно? А кто подарил? Вот будущий френд по Фейсбуку Дина. А девай, ты что, такое нельзя обратно прятать? Девочки, можно задать вопрос?
Это вы подарили только что художнику медаль? Да. А почему ветеран труда, вот объясните? Ну как же, ну он же ветеран труда, ну вы посмотрите, какой это, какой. Какого труда? Тяжелого, физического, умственного? Ой, это и тяжелого, и физического, и умственного. Нагорода – це завжди приємно. Цікаво, що галерист в ньому знайшов. Вот это один из немногих художников, который эстетически безошибочен. До 29 вересня у Малій галереї мистецького арсеналу проходить виставка Микитина Слімова та Юрія Пікуля «Для печальних жителів землі». Двоє друзів-художників Микитина Слімов та Юрій Пікуль об'єднались, досліджуючи сумне людство. Двоє пострадянських молодих чоловіків-шанувальників естетики вітчизняних сірих буднів задокументували у вічності похмуре обличчя нашого суспільства. Герої їхнього проєкту – наші співгромадяни, сучасники, яких щодня бачимо у транспорті, на вокзалі, де інде. Герої їхнього проєкту – це ми з вами та вони самі. Це почалося минулого року з живописної серії Юрія Пікуля «Непомітні люди», присвяченої водіям маршрутних таксі. Тоді художник відчув, що може захоплюватись цим світом, його красою та тугою, якщо дивитиметься на нього збоку. Крізь цю оптику відстороненого спостерігача сусіди по майстерні почали досліджувати людей, не бажаючи знати їх імен. Юрій Пікуль – водіїв міського транспорту, Микитина Слімов – пасажирів. І ті, і інші щодня взаємодіють. Проте і ті, і інші не замислюються про існування одне одного. У кожного з них своя історія, яка, втім, інших не цікавить. Це виставка про людей, як таких, поза їхньою соціальною належністю. Про людей, серед яких немає правих і винних. Про світ абсолютно справедливий. Геній скульптури Йоан Георг Пінзель на українських землях створив свої барокові шедеври. Великий музейник Борис Возницький врятував і зберіг їх для майбутніх поколінь. Настав час вшанувати особистості, що творять історію. Премія імені Бориса Возницького увінчає наймасштабніший музейний проєкт України – виставку «Велике і величне». Хто зійде на музейний Олімп цього року, дізнайся першим 26 вересня у мистецькому арсеналі. І у своїй вітчизні є пророки. Signaling from outer space, talking to the human race about life. You can't go wrong. Even when you're... Ви знаєте, що таке рай для митців? Це коли можна робити все, що заманеться. Стрибати до небес, купатися, бешкетувати, грати в футбол, і тобі це дозволено правилами. Це і є півострів Бірючий. Обожаю Бірючий! Пишем стендап, Андрюх! Арт-Сіті йде далі для того, щоб показати вам ще більше про сучасне мистецтво. Сьогодні ми приїхали на острів Бірючий, де зібралися найкращі художники України, щоб творити і показати нам результат. Тож не пропустіть наш наступний сюжет. По 18 вересня на півострові відбувається 8-й сезон міжнародного симпозіуму сучасного мистецтва «Бірючий-13». Симпозіум, на якому художники відпочивають та працюють.
Ирюча – это чудесное место, где можно поработать, получить удовольствие и познакомиться с интересными художниками. Для меня это красиво, ветрено, много мыслей вдувается в голову, много выдувается. Ирюча, ну, отдых. А кроме отдыха? Прекрасное место. Мне это очень нравится. Художники – народ не дуже вибагливий. Для них найголовніша – атмосфера та дружній відпочинок. А умови, в яких вони живуть – це вже другорядне. Але Бірючі нагадує дитячий табір з класними маленькими доміками, морем, сонцем та ось такою атмосферою. Подивіться самі. Ось це є класичні доміки на Бірючому. Ну, це ще резиденція, можна вважати. Є менші, є такі, в яких навіть немає води або туалету. Але це теж не важливо, бо є море і це найголовніше. Ініціатива в області актуального мистецтва народилася у 2006 році і за час свого існування об'єднала понад 100 художників. У цьому році в рамках «Бірючі 13» стартував експериментальний проект для молодих учасників під назвою «Зона населеності». Куратори – Наталія Маценко та Сергій Канцедал. В основу його концепції лягло поняття «взяти з астрономії» та позначає «область в космосі», де умови сприяють зародженню і розвитку нового життя. Ми не можемо робити вигляд, що в нас все зовсім ідеально, да? Що ті умови, в яких ми існуємо, вони дійсно аж надто сприяють усім цим позитивним процесам. І нам трошки хотілося ще звернути увагу на цей аспект, да? Тобто, що мистецтво і взагалі наше суспільство, воно в певній мірі знаходиться в цій ситуації виживання. І художники, вони працюють з цією ситуацією, кожен своїм якимось чином. Тобто є автори, які безпосередньо зачіпають цю соціальну якусь проблематику, вони з нею так от напряму працюють. Є ті, хто просто, ну хай це звучить банально, але роблять світ краще. Арт-Сіті запросили до свята, тож ми вирішили дізнатися, що підготували художники. Острів Бірючий – це територія свободи. Тут художникам справжній рай. Море, сонце, неймовірна атмосфера і творчі дні. Сьогодні ми поговоримо з художником Назаром Біликом, який створив ось цей об'єкт. Об'єкт ленд-арту, який має назву «Велика ведмедиця». А ось і його тіло, до речі. Художники тут дійсно вільно почуваються. Як кажуть українською мовою, загоряють. Доброго дня, Назар. Назар Білик, зустрічайте. Ну що, що таке Бірючі для вас? Це море, це сонце. Свобода. Дійсно, хороша атмосфера, тому я задоволений. Ну, я думаю, що в такому стані, коли природа тебе оточить, сонце, море, важко дуже працювати. Ну так, да, залишається тільки от купатись, загоряти, ну і дивитись на зоряне небо. Ну і під враженням створювати, ну от я, власне, зробив таку роботу, яка і присвячена, ну, сузір'ю. Робота класна, якщо чесно, одна з найтаких яскравіших. Що це? Нескінченність? Це робота, першопочатковий варіант був поглинання назви, але ми, от, будучи на Бірючому, ми трошки переформатували. Скажімо, назву і філософію цієї роботи. Ну, тобто це метал, це ритми і це буде спектр. Ну, мені здається, що сучасна скульптура – це таке поняття досить неоднозначне. Ну, тобто скульптура може бути різна абсолютно. Мені саме, для мене саме головне в скульптурі – це форма творення. Ну, в цій простій формі і в тонких лініях ми намагалися створити форму. Найголовнішим та найколоритнішим місцем, можна сказати, серцем Бірючого є художні майстерні. Не побачиш, не зрозумієш. Я пропоную вам піти разом зі мною. Тут, власне, кожен художник має свою кімнату. Десь метра 2х3. Здравствуйте, Юра. Ми вам не помішаємо? Нет. Вот скажите, пожалуйста, вам удобно ли в такой небольшой комнате работать? Очень удобно. Ну это же как... Света много. Вам дома в комфортной мастерской, где-нибудь в центре Киева? Так от меня не отходите, боитесь меня что ли? Боитесь меня, да? Конечно. Чего вы меня боитесь?
без коментариев. Расскажите нам о своем творческом замысле сегодня. Ну, пейзаж аллея, одна из этих аллей. Мне очень понравилось, они такие психоделические какие-то, бесконечности ходят, такие туннели. Майстрів приїхало дуже багато. Серед них знамениті Олексій Сай, Ілля Ісупов, Олег Тістов, Жанна Кадирова та інші. Ирина, во-первых, очень приятно вас видеть сегодня в Бирючем. Не ближняя дорога, очень сложно добираться на самолетах, на автобусах, на машинах, но все-таки вы здесь, вы приехали, чтобы оценить украинское искусство, посмотреть, как художники работают на природе, а как они чувствуют себя в свободном плавании. Вот ваше первое впечатление от того, что происходит сегодня здесь? Мое впечатление потрясающее. Я не ожидала, я даже не знала, чего ожидать, но то, что я увидела, превзошло все самые смелые ожидания. Мы здесь увидели и скульптуру, и живопись, и графику. И, в общем, конечно, атмосфера потрясающая. Ну, уже подобрали себе несколько фамилий, допустим, даже если не Кадырова и Билок. Комары кусаются, извините. Подобрали ли какие-то фамилии, которые, возможно, будут представлены на аукционе Сотбис? Мы планируем аукцион молодых имен. Может быть, это будет выставка продажи в Лондоне молодых имен. Геннадий, знаете, вот всегда хочется сказать большое спасибо меценатам и тем людям, которые понимают, что в искусство нужно вкладывать безвозмездно. Вот я знаю, что без вас вообще бы ничего на Бирючем не случилось, так как вы владелец всего этого мероприятия, идеолог, насколько я знаю. Как родилась вообще мысль привозить сюда художников, давать им полную свободу и отвечать еще за них при этом? Ну, эта мысль возникла давно, вот когда мы запускали здесь Брюк-бар, и еще с одним меценатом, с Николаем Алексеевичем Борзионом, и с Володей Гуличем, с художником. Мы приехали сюда первый раз весной, в марте месяце, посмотреть на что здесь вообще есть. И возникла такая мысль, собрать художников, ну как-то может приукрасить базу, там посмотреть. Ну и от этого уже все началось. То есть первоначально было место, конечно, оно вдохновило. Ціть програма універсальна. Ми зручні як для людей, які просто полюбляють дізнаватися про мистецькі новинки з наших випусків, так і для художників, які полюбляють висловлюватися. Олег Тістол – художник, представник українського необарокко, один з лідерів нової хвилі. Мистецтво художника виникло на межі радянської та пострадянської доби. Переглядає кліше радянської культури. Поєднує у своїх творах національні і радянські символи, міфи та утопії. Взагалі, чесно говоря, не дуже представляю, який ще може бути смисл життя, крім творчості. Украинское искусство сейчас, вот через 20 лет, наконец-то как бы начинает уже так всерьез интегрироваться, скажем, и проявляться вот в мировом контексте искусства. Это действительно, это безусловно, конечно же, очень европейское искусство, очень восточноевропейское, но очень своеобразное, энергичное. И, наверное, вот эти все 70 лет советской изоляции, 20 лет какой-то такой, скажем, невнятной ситуации культурной, здешние, они оказались, в общем-то, достаточно полезными. Это все-таки остается очень своеобразным и достаточно уникальным явлением, скажем, вот в европейском контексте хотя бы как минимум. Искусство – это обмен какими-то очень концентрированными идеями. Искусство – это не товар, искусство – это процесс. Самый актуальный вопрос современного искусства – это вопрос этики. Всех интересует только честная позиция художника, то есть по отношению к себе, к жизни. В искусстве сейчас, конечно же, важнее всего это искренность и сила, скажем, выражения автора. Это завтрашний день. Художник — это не BBC, не CNN, то есть и даже не там, не наш канал 24. Художник — это человек, который вот как бы через себя пропускает, в общем-то, и обязан, то есть во всяком случае это делать, он вырабатывает новые этические нормы. Меня вдохновляет то, что, скажем, последние там 30 больших работ
были написаны благодаря тому, что у меня не было ни малейшего плана, где я их буду показывать. Меня вдохновляет то, что я написал работы, которые не имеют никакого, скажем, вот, социального значения. На самом-то деле пальма в данном случае в моем каком-то, если это рассматривать в каком-то социальном аспекте, она была всего лишь навсего символом, скажем, вот такого вот невозможности нахождения этого рая, потому что ты все равно сидишь под пальмой, где бы ты ни находился, и все равно как бы, все равно твоя голова занята твоими мелкими проблемами, среди которых ты находишься. То есть это, собственно говоря, как бы это о красоте и о бессмысленности, скажем, человеческой жизни. Уезжать к пальмам, с одной стороны, глупо, потому что ты все равно не убежишь. С другой стороны, глупо к ним не уезжать, потому что тогда ты лишен даже каких-то элементарных, то есть представлений о том, как могло бы быть хорошо. То есть это, скажем так, тренировки перед тем, как перейти в вечность. То есть, как бы, чтобы понять. То есть человек, не понимающий, что такое красота, он не заслуживает того, чтобы как бы к ней стремиться. Самый важный аспект, почему я сейчас вдруг отказался от традиционных медиа. То есть несколько лет назад, ну, то есть я отказался от холста масла. И вот сейчас я остановился на маркерах. Это меня избавило от необходимости трудиться. То есть это слишком много работы. То есть эта работа очень тормозит вот эту возможность непосредственно очень быстрого самовыражения. То есть как бы такого, ну, быстрого и, соответственно, искреннего. Картины, сделанные, то есть, маркерами, это уже не труд, это чистое творчество. Меня интересуют глобальные культурные процессы, а не производство некого товара. Значит, товар стоит дешево. То есть жизнь – это очень ценная вещь. У кожного з нас є свої слабкості, які проявляються у різних сферах життя. Арцітті вирішили дізнатися, які слабкості приховують художники на Одеській бієнале сучасного мистецтва. Проект «Слабкість» зосереджений навколо ситуації в сучасному українському мистецтві, в якій художник принципово не бажає запропонувати змоделювати варіанти вирішення соціальних проблем і взагалі проблем, що виходять за рамки особистого простору. Художник пропонує тільки опис фіксування видимих проблем з тим, щоб суспільство реагувало і шукало варіанти рішення. Чому слабость? В чому слабость наших сучасних художників? Взагалі люди слабі. А у вас є слабості? Безконечно много. Які, наприклад? Якими можете поділитися? Я люблю сучасне мистецтво. Ну, це не слабость, це наоборот плюс, мені кажется. Це сильна сторона чоловіка. О, це кому як. Много ли зараз в Одесі є колекціонерів, які приобретають проєкт? Два. Тільки два? Тільки два. Сама необхідність пошуку рішень представляється художникові в якійсь мірі навіть непристойною, що виходить за рамки кодексу честі художника. Цієї дивної позиції і присвячений проєкт «Слабкість». Слабкість як відсутність сили і волі. Художник, який знаходиться між властю і самоуправлінням, у нього є соблазн поступити слабістю. У проєкті досліджуються межі та можливості соціально спрямованого мистецтва, особливості психології художника, як соціальної групи в контексті викликів і спокус життєвого світу. У чому ж полягає слабкість художників, Арт-Сіті вирішила дізнатися у них самих. Розкажіть нам о своїх слабостях. Ой, у мене їх много. Ну, основні такі, найприємні слабості. Давайте з приємного почнемо. З приємного, так? Да? Живопись, діти. Работа. Но вот слабости в искусстве, как они проявляются у художников, вот мне интересно. Ты никогда не знаешь, что будет завтра, какая будет следующая работа, какой будет следующий проект. На данной выставке ваша работа, которая представлена, что хотели сказать там, о какой слабости рассказать? Да, вот одна слабость – это Анна или «Не говори гоп, пока не перепрыгнешь», где изображены губы большим фрагментом. Это такая небольшая история об Анне Карениной, моя трактовка, которая в последний момент подвисла над поездом и не хотела прыгать, но было уже поздно.
Вообще тема слабости. Вот мне очень интересно, как можно было заставить художника или даже расположить его признаться в своей слабости или в слабости других людей. Ну, может быть, начало силы, оно в слабости, ну, как бы исходная точка. Когда человек осознает, что я там слаб, и он как бы появляется какой-то, может быть, мотив что-то делать. Когда ты осознаешь, что, может быть, что-то не так, я там слаб в чем-то. Програма «Арт-Сіті». Дивіться нас наступного тижня і дізнавайтеся ще більше цікавого про сучасне мистецтво. Ви знаєте, що ви маєте право на мистецтво? А, да, дошку класу з такою.